Це для тих, хто давно не бачив друкованої преси. Я давно не бачив друкованої преси. Це для тих. Так. У нас в студії Лариса Дівшина, газета «День». Добрий вечір. Я замінив Мустафу Найєма. Знову будемо працювати, що називається, з куліс. Але нам важлива, між іншим, думка ваша, глядацька, що треба робити нам з громадським, з ефіром, тому що ми самі відчуваємо, що треба щось міняти. Цей формат, тобто марафону постійного, він нас виснажує. І насправді, тобто, подій стає менше, і ми маємо змінити такий формат. Ну, тобто, такий час. Я думаю, що формат був абсолютно адекватний саме тим змінам, коли можна було нон-стоп обговорювати, робити включення, закликати багато гостей. Саме цим, мені здається, ви дуже сильно на цьому етапі виграли. Але далі, ну, бувають різні підходи. Проєктування свого простору, розуміння, на які смисли треба ставити, що саме. Тобто критерії, що саме ми маємо добути. Глядачів питаю, що нам треба робити, підказуйте, тому що ваша думка є важливою і ваша участь в проєкті є важливою. Тобто ми намагаємося врахувати максимум думок. Ясно, що думки різні. Скільки людей, стільки думок. Є вони критичні. Хтось каже, що так добре, а хтось ту ж річ критикує. Ну, правда, але треба шукати плюралізм в певних розумних межах. Бо ми якраз до всіх цих подій, до Євромайдану, я була критиком нашого плюралізму в наших медіа, який дуже часто був формальний. За ознакою сидить хтось від того табору і від того, і говорять про своє. А насправді країна не рухалася в цій суспільній дискусії. І тому мене цікавить насамперед ціннісна визначеність. І в рамках цієї ціннісної визначеності треба шукати боротьбу, створити між хорошим і кращим, а не між потворами різних секторів. Ну, дивіться, я, власне, і в цьому ракурсі хотів би з вами говорити, тому що я пригадую, знаєте, що 2005 чи 2004 рік і нашу участь в програмі «Свобода слова» на СІТВ. Тоді, коли, здається, це 5-й рік, а може і 4-й, я не пам'ятаю точно. Але там йшлося про світоглядну різницю поміж Південним Сходом і рештою України. І тоді не було відповіді на питання, а що з цим робити. Це ж не політичний розкол мається на увазі по політичних симпатіях, а світоглядний, ментальний. Тобто воно трошки пересувається, ця межа, постійно зауважують, на Південний Схід, тобто охоплює нові території. Але насправді суспільний діалог, про який ви сказали, він теж потрібен. І в який спосіб поєднати ці дві речі, ці дві України, я для себе відповіді не знаю. Хоча ми на Майдані зустрічаємо людей з... І з Південного Сходу так само. Безумовно. Просто мені здається, що нам потрібно прийняти як санітарну норму, що ми не поширюємо мисли віруси і меми, які закидають про 4 України, про 5 Україн, про різні ментальності, про різні береги. Саме не тому, що в цьому зовсім немає якихось раціональних речей, а просто все інакше. У нас була від часів Радянського Союзу і набуття незалежності нерівномірно врятована країна. І ми повинні повернутися до тих часів, щоб собі сказати, скільки живого було в той час. І потім всі уряди, чи всі влади, чи вони зміцнювали це живе. Чи вони приділяли цьому увагу? Ні, звичайно. А суспільство ще так само було тоді не готове. І багато людей завжди казали, були такі, знаєте, любителі гострого, безвідповідального слова, які казали, ну раз вони такі, давайте ми їх покинемо і самі кудись там підемо, а ось і врятуємо хоч цю частину України. А мені здається, навпаки, треба здійснювати абсолютно іншу експансію, якісно. Це було дуже тяжко. Я хочу вам сказати, що перший свій переїзд в Донецьк, університет, який в мене є, там альбом називається «Мої університети». Там ця розмова майже не присутня, бо тоді був дуже складна розмова. Я взагалі побачила місто, яке було скуте, це ще було за президента Кучми і прем'єра Януковича. Місто було скуте, а люди не розмовляли. В таксі можна було, знаєте, побачити себе як в фільмах «Сицилії». І справді для того, щоб мені бути в Донецькому університеті і виступити там перед студентами, потрібно було домовлятися на самому верху, щоб я змогла туди приїхати.
від того часу, я вже дуже часто бувала в Донецьку, в різних університетах, багато що змінилося. Але є дуже великі анклави, які утримуються в цьому стані, туди не досягають багато речей, люди прив'язані до виробництв, є велика боязнь втрати своєї роботи. Це феодалізм. Феодалізм, але знаєте як, може таки навіть не феодалізм, бо хочу вам такий розповісти приклад. Колись я була так дуже в пошуках різних ідей модернізації країни для себе. І коли була в Японії, поспілкувалася з рідним, з зведеним братом Хакамаде. Він викладає в Токіо в католицькому університеті. Він дуже цікавий філософ, він добре знає Україну, він кілька разів бував в Києві. І от я так хотіла від нього почути теж відповідь на це запитання, коли можливо в Україні модернізація. Він мені сказав, модернізація можлива тоді, коли є зрілий феодалізм. Зрілий феодалізм передбачає не тільки те, що ви залежите від свого роботодавця, але й те, що він залежить від вас. Так ось так довго, така довга-довга відповідь, але ви задали це ті питання, які ну, я хотіла би пояснити, що там немає зрілого феодалізму. Люди абсолютно в кріпосний спосіб прив'язані до тих місць, де є робота. І ось ця соціальна інфраструктура не розроблена, немає гуманітарної аури, немає єдиного інформаційного простору, немає багатьох речей, без яких країна, держава не може відчувати себе повноцінною. Всі наші уряди були доволі жорсткими матеріалістами, починаючи від Кучми, який казав, що економіка повинна йти попереду політики, і не формувати це єдине поле для країни. Тому я вважаю, що це зробити можна. Але грають завжди на загострення. І ну, інколи, знаєте, є таке питання, а хто? Колись Оля сказала Герасим'юк, я часто цю фразу повторюю, вона каже, що любов до України всі ці роки – це був поганий бізнес. А не любов до України і розколи, і всі ці сценарії щедро оплачувалися. І ми зараз це бачимо, правда ж? То це і означає. Ми бачимо те, що ми бачимо, фактично, що відбулося. Що спонсорують, що ні, ну тут, це інше. Те, тут, що відбулося, це фінальна сцена якогось акту. Але до того йшла велика підготовча робота, яка щедро оплачувалася. І знову таки ті проекти, які повинні Україну об'єднувати, які повинні внутрішньоукраїнську інтеграцію стимулювати. Ми це робили, але це не було державне замовлення. І більше того, ну, м'яко кажучи, це вважалося справою, ну, тих немає їм чим зайнятися, хай займаються об'єднанням країни і гуманітарними проектами. І тим не менше, ось тепер Євромайдан показав, що ми надбали за ці роки, скільки якісного, здорового, життєздатного в українському суспільстві є. Скільки розуміння власної історії, без якої не обійтись. От сьогодні на обкладинці Time говорив Валенса про українські справи. І це нас реально відносить відразу до порівняння польської ситуації, часів Солідарності, або 150-річчя в цьому році польського повстання, як вони йшли до своєї свободи, які втрати були на цьому шляху. Ми про це все пишемо, я би хотіла для цих питань ширшої трибуни. Я би хотіла, щоб наші громадські активісти, експерти і журналісти були в цьому абсолютно просвічені. Без цього ніяк. Ну, і ось... Ми це і хочемо ініціювати, тому що ми розуміємо, що Майдан не вічний. І відповіді от такі от моментальні, які дає суспільство зараз, це добре, але системна потрібна робота, системна, і потрібне системне бачення, куди рухається країна. Тобто от перспектива стратегічна там на 20 найближчих 25 років, що важливо, ну, реально це не обговорювалося в країні ніколи. Немає майданчика, де обговорювалися б гострі питання, в тому числі мовне питання, тому що його ж не треба впроваджувати законом або через закон в такий спосіб вирішувати нібито, та? Тому що це є політична спекуляція, але не вирішення питання. А от те, що називається суспільна угода, там суспільний діалог, такого не відбувається. І от ми бачимо тепер повне нерозуміння так. Процесів, політиками, країна що відбувається. Була в стані сеграції. От не випадково так всі ну,
говорили схвильовано, коли відійшов Мандела, але в нас питання не расової сегрегації, як було у ЮАР, а це сегрегація, коли різні регіони країни замкнені в своїх анклавах. Вони не знають реально, чим живе інший. І колись в Одесі мене студенти просто збили з ніг своїми запитаннями. І потім це було кілька років тому, зараз деякі з них вже в газеті працюють, хто подолав певну інтелектуальну відстань. Вони казали, якісь міфи про Західну Україну. А я питаю їх, а ви, друзі, як подорожуєте країною? Тоді на тому етапі вони за межі Одеської області не виїжджали. Можна собі уявити, що коли в країні немає такого інформаційного потоку, зараз він виник завдяки там системним змінам і мережам, але це все одно недостатньо, немає цих загальнонаціональних трендів. Тим не менше, діалог іде з запізненням, з великими втратами, тому що ми до сьогоднішніх подій підійшли не зовсім готовими. Тобто якась частина суспільства пройшла цю школу, щось зрозуміла, чогось навчилася, більше емоційно діє. Але коли говорять, чому, наприклад, у спільноти Майдану немає яскраво виразних політичних бачень, саме тому, що вони в процесі. І, напевно, що прискорювати навряд чи це вдасться. Я недавно зустрічалася в дні з молодими активістами, тими, які створили силу людей, чи з тими, які займаються юридичним захистом. Дуже багато є таких організацій. І всі вони кажуть, що ми розуміємо, ось перед нами стоїть штанга, ми її ще підняти не можемо. І це реально самокритично. Але дуже добре, що я особисто вітаю, що їм хочеться бути іншими. Чи вдасться їм стати іншими, не такими, як наші політики при владі, не такими, з чим вони не згодні в діях опозиції, це велике питання. Але я хотіла б, щоб були інші, щоб оця така крихка частина цього живого в суспільстві піднялося як виноград і дало новий вимір українському світу. Не повзати вічно між якимись гіршими сценаріями. Ми повернемося до розмови з Ларисою Шиною трошки пізніше. Зараз у нас на зв'язку є Олег Савка, активіст Калузького Майдану. Через що? Поясню, тому що 17-річному Володимиру Кушлику прийшла повістка на виклик на допит у кримінальному провадженні по тому, що відбувається довкола Євромайдану. Він учасник спільноти «Українська молодь Христові». І в ці хвилини сесія, не в ці хвилини, очевидно, це денне повідомлення, сесія Калузької міської ради терміново готує рішення щодо портретів Януковича. Тобто там маємо цілу низку подій з портретами, що спалили там в Калуші портрет Януковича біля пам'ятника Романа Шухевичу. Отже, Олег Савка на зв'язку. Добрий вечір. Доброго вечора. Розповідайте, що там відбувається. Зараз почалися незрозумілі дії. Активістів викликають на допити в якості свідків, і водночас ніхто не пояснює, по якій статті, які звинувачення. Так, власне, стаття – це дуже важливо. Яка стаття? Тому що ми вчора включали з Луцька пані Москвич, яку нібито зобов'язали не пересуватися за межі області, нібито на неї причепили браслет, але браслету не було. Насправді його немає в Луцьку. За те, що вони носили перевернуті портрети Януковича у Луцьку. А у вас що? Стаття яка? Власне, ми маємо повістку про на допит у п'ятницю. Тобто до п'ятниці є депутатські запити, поки що відповіді немає. Завтра буде сесія міської ради, яка викликала начальника Калузького міського відділу МВС. Можливо, він прояснить ситуацію. Неофіційна інформація, спалення портрету. До якої статті, чи це хуліганство 296, чи це інша стаття, поки що ні нашим адвокатам, ні нам інформації не дають. Ми йдемо як свідки поки що. Така стаття невідома, так? Так, статтю нам не озвучують. Дивіться. Там було рішення 30 листопада Калузької міської ради, ухвалили рішення про антиконституційні насильницькі дії спецпідрозділів «Беркут» стосовно учасників мирного Євромайдану. І
За пропозицією фракції НРУ депутати проголосували за те, щоб у жодній офіційній установі міста не було портретів Януковича. А от біля пам'ятника Роману Шухевичу молоді активісти спалили портрет Януковича. Це, тобто, на що вони його палили? От, власне, після того, як сесія це прийняла, сесія ще не була завершена, хтось викинув портрет Януковича. Ну, ми не знаємо, звідки його взяли, його викинули просто на газон. Ми підійшли, забрали, попросили слово і сказали, розвернулися, що це не по-європейськи просто брати, викидати портрети десь, щоб валялися по дорозі. Краще, якщо ми викидаємо, краще їх спалювати, щоб не було ніяких потім провокацій, не було якихось нерозумних вчинків, ну, типу того, що зробили фемен, якихось таких уринально-фекальних іздівань. Ну, ми сказали, краще, якщо ви викидаєте такі, краще їх спалювати. І закликали повторювати наш приклад інших активістів в інших містах. Що говорять правоохоронці? Ну, це ж мешканці вашого ж населеного пункту, фактично. Вони, ну, ви ж всіх там один одного знаєте. Ну, чисто правоохоронці в приватній розмові кажуть, ну, хлопці, ну, ми не хотіли, ми до останнього трималися, а тут приїхали з Києва, сказали, або ви, або вони, ну, ви розумієте, в нас сім'ї, в нас те, в нас все. І, ну, так, десь чисто спілкуючи знайомими, от, десь така картина. Хоча самим слідчим... Так, а хто з Києва має... приїхав? З Києва хто їде? Ну, є неофіційна інформація, що навіть сам генпрокурор Шонка на минулому тижні відвідував Волинську, Івано-Франківську область, навіть в деяких районних центрах зустрічався з прокурорами і, відповідно, дав, декому дав догани, а, відповідно, наказав по всіх цих завести кримінальне провадження по всіх таких випадках. А які будуть ваші дії, якщо раптом, ну, станеться так, що суд ухвалить рішення? Ну, ми знаємо, як суди ухвалюють рішення, але може бути судове рішення про запобіжний захід стосовно, ну, кримінального провадження, може бути застосована якась стаття, яка я погано уявляю, тому що статті за спалення або плюндрування, або пошкодження портрета президента немає. Ну, ми будемо подавати апеляцію, звичайно, визнавати якусь свою провину. Ми не бачимо ні складу злочину в даній ситуації, не відчуваємо себе злочинцями, і визнавати те, що ми зробили якийсь злочин, ми не будемо. Ми будемо разом з громадськістю, з нашими адвокатами відстоювати далі в вищих інстанціях суду, якщо треба, навіть до Європейського суду прав людини. Так. А Володимир Кушлик вийшов з допиту? Володимир Кушлик, він сьогодні зі мною разом, ми проводили брифінг для журналістів в Івано-Франківську. Він також отримав повістку, але його в той день він був в семінарі, він є студент Івано-Франківської духовної семінарії, його навіть з нами не було в той день. А, тобто він не ходив на допит ще? Ні, ми всі на допиті запрошені на п'ятницю, 9 годину, всі четверо. Віктор Величковський, я, Володимир Кушлик і Вадим Павлюк. Тобто на одну годину по одному кримінальному провадженню. Дякую. Олег Савка, активіст Калуського Майдану був. Друзі, я от Мустафа закликав там дотримуватися тиші, тому що дуже погано чути просто колонку. Так, просто дотримуватися тиші якоїсь прийнятної. Я розумію, що ми зовсім не можемо її дотримуватися, тому що у нас тут open space, але колонка стоїть позаду, і навіть те, що говорить людина по скайпу, дуже погано чути. Дякую всім, Мустафа. Пані Лариса, ну, тобто ми бачимо певну абсурдність ситуації, ну, те, що говорити про цей випадок, так? Подібна абсурдність ситуація виникає у Луцьку. Ми вчора одну включали, ну, дівчина, яку сказали там браслет одягти, не виїжджати за межі області. Я бачила це. Так, і не ходити на театральний майдан. Ну, на жаль, просто нечіткість вимог щодо того, що були покарані безпосередні винуватці побиття студентів, вони і приводять до того, що влада розмиває цю першу частину, а натомість починає висмикувати активістів. Так, можливо, є якісь там хуліганські речі, коли проголошується логіка революції, то емоційна стихія вводить інколи в спокусу. Ну і, до речі, буває так, що і політичні лідери не стежать за тим, що вони говорять, тому що на першому Євромайдані Олександр Турчинов проголошував походи, які, чесно кажучи, потім закінчилися, ну, неприємними ексцесами.
Але тут ніщо не знімає відповідальності влади за те, що абсолютно чітко не з'ясовано досі, хто віддавав наказ безпосередньо Беркуту, хто інструктував Беркут на таке жорстоке застосування сили абсолютно для того, щоб залякати. І ще, як розповідали студенти, там звучали думки про те, що хочеш в Європу, ми тобі покажемо Європу. Якщо це достеменно має бути з'ясовано слідством, тоді це буде відверта пропозиція до діалогу, нового продовження круглого столу. Якщо це маніпуляції громадською думкою, тому що, ну, ви знаєте, як дивно уявляти собі, ходить пан Сивкович з паном Деркачем по Києву і думають, куди б нам зайти. І думають, да, зайдемо ми до мера Попова, і тут раптом людина, яка не має для цього ніяких повноважень в Раді національної безпеки, віддає команду застосувати Беркут. Ну, де в цьому логіка? Заступник секретаря РНБО не має віддавати. Немає. Немає права. Немає. Але якщо це не віддавав міністр, то є відповідальність не лише за діяльність, але й за бездіяльність. І далі ми повинні поставити собі питання, які, направду, виглядають ще драматичніше. Чи можна собі уявити, що в країні є міністр внутрішніх справ, і хтось поза ним віддає команду Беркуту? Це, очевидно, питання риторичне. Але вони дуже для нас так само, як і секретар Ради національної безпеки і оборони не має права віддавати наказ Беркуту. У нас так, але в нас це питання, у нас воно підводить до думки, що є ще якийсь третій центр сили, який нелегально присутній в країні, який розпоряджається українськими підрозділами. Якщо це так, то тоді це настільки загроза національній безпеці, що повинно бути негайно скликані, якби ми собі уявили хоча б відносну норму. Ну, принаймні, ці питання повинні звучати. Знаєте, я проти того, щоб ми через кому казали, ну, у нас все так, отак воно в нас є, давайте не ставити ніяких питань нормальних. Нормальні питання в ефективності скликань. Ну, тобто, це мав би голова РНБО зібрати засідання Ради національної безпеки і оборони. Голова – це президент. Завтра є прес-конференція президента. Ми ще не знаємо, що це буде. Це прес-конференція, чи це він знову запросить улюблених журналістів? Улюблені журналісти, почуйте нас. Ви повинні обов'язково від неулюблених і всіх інших почути, які питання ми хочемо через вас задати пану президенту. Перше питання, хто безпосередньо віддавав наказ Беркуту. Друге питання, хто давав інструкцію на жорстоке побиття, застосування зовсім не того, що може бути застосовано в таких ситуаціях. Дивіться, Янукович же сказав уже, що він сказав, це що має розберуться. Встановити слідство так, справедливе. Уже час пройшов для цього. Уже можна говорити про результати. Причому не результати, якщо так виглядає, що люди, які взяли на себе повноваження, які їм не належать, тоді теж треба про це інакше сказати. Що відбувається в підрозділі людини, якщо вона не керує своїми підлеглими? Чи повинна вона відповідати за це? Я думаю, що це важливі питання для того, щоб хоча б відносне уявлення про норму було відновлено. Ну, стосовно адекватності, ну, от, скажімо, Сергій Лещенко сьогодні розмістив, то те, я написав, ну, я процитую просто, ми спираємося на Фейсбук, а Сергій Лещенко – це наш колега. Написав, що клоуни із Севастопольського Беркута осваивають фотошоп. Там мій ноутбук видно режисеру? Я просив... А? Ну так, як ми видимо з ситуації, якщо не видно? А перезавантаж цей дріт. Ну, Сергій Лещенко пише, що клоуни із Севастопольського Беркута осваивают фотошоп. Посмотрел бы я на это пушечное мясо, если бы они остались Виталий Кличко один на один без своей дубинки. А це, слышь, Віталь, їжай-ка ти в свою Європу. Ну, тобто, це є група та ВКонтакті, там, де беркутівці дійсно викладають свої фотографії. Бачимо, зробили таку от фотошопі, що от Беркут б'є Кличка. Це про адекватність реакції. Тобто ми звертаємося до них, як так, до громадян України. Я до них не звертаюся, тому що на рівні мережі і всіх цих людей можуть бути свої жарти, які завгодно. Але ми говоримо про те, що можливо буде задати це питання, якщо буде інтерв'ю з послухайте, президентом. Послухайте, якби припустимо, я зараз буду, звичайно, в ролі пана Чечетова, який казав, що якби до
якби до Обами прийшли там демонстранти під Білий Дім, то подивився б я, як щоб там робили поліція. Та? А я хочу зараз сказати, якби в Америці поліцейський або підрозділ спецпризначення намалював би щось подібне, чи не були б ці люди звільнені з роботи, тому що вони є правоохоронці, а не юні опановувачі фотошопа і дотепники. Не петросяни це. Ну так, ну просто говорити про рівні нашого зараз інтересу, то він зосереджений в тому, щоб винуваті були названі, бо інакше справді будуть ганятися за всіма активістами, і весь суспільний рух, і вся енергія піде тим шляхом, що буде свої жертви виловлювати кожен день. І зовсім втратиться те, що має принципове значення, на мій погляд, для всього суспільства. Якщо навіть не буде відповіді, все одно питання повинні ставитися. Ну, але я про що? Я про те, що ці люди, вони утримуються за наші гроші. Ми платимо податки, і це за гроші бюджету утримуються ті, хто б'є громадян України. Ми ж не для цього їх утримуємо. Абсолютно правильно, але якщо не буде зверху цих відповідей на більш важливі питання, то там антисанітарія буде процвітати і розводитися, і махровим цвітом цвісти. Так само, як ми утримуємо за наші кошти президента, Раду національної безпеки і оборони. Ми отримуємо, але ми стільки років йшли до того фіналу, який сьогодні перед нашими очима розігрався, що тут дуже багато питань треба поставити до всього цього процесу. Це відбулося не за один рік і не сьогодні. Це накопичення останніх, я думаю, 15 років. Так, може всіх 22, тому що чому 15? Певним чином ні, бо дворіччя Леоніда Кравчука, перш за все, йому пощастило, він був менше за всіх, тому на ньому, звісно, менше негативу. Але він не був ще причетний до формування антиправил, тому що я прекрасно пам'ятаю, як свідок цих подій, що саме ще в 94-му році були вільні вибори. Це були останні вільні вибори. Без впливу таких грошей, без впливу технологій, адміністративного ресурсу. Далі понеслось. І воно деформувало і суспільство, і політичну систему. І те, що ми сьогодні маємо, от ця діра абсолютно в бюджеті, це руйнування всього, економіки, інфраструктури, попередні всі президенти. Було комічно, звичайно, коли саме пан Кучма давав якісь там поради Януковичу, хоча його десятиліття було якраз рекордсменом по створенню всього того, що ми маємо під назвою кланово-олігархічна система. Її демонтаж, її заміна – це вже, мабуть, боротьба майбутніх поколінь. Поки що ми будемо дивитися на її деградацію, на ці кланові схватки всередині цієї системи, на зовнішнє втручання, щоб з цієї пожежі вихопити найласіші шматки, коли всі були захоплені. Ну, все-таки це справді енергія людей, яка вражає. А ми писали в дні про приїзд пана Рогозіна, який в той день, коли анонсувалася нібито відставка уряду, хоч всі знали, що її не буде, він написав у себе в Твіттері, от зараз зустрічаюся з Азаровим. Азаров саме тому запізнився у парламент, тому що, як виявилося з Твіттера Рогозіна, він цей час зустрічався з Рогозіним. А потім на хабство цієї людини просто немає меж. Він каже, об'їхав там ці підприємства, буде багато роботи. А далі фраза, яка абсолютно... Це Рогозін. Так. Фраза, яка, звичайно, дуже неприємно вразила, хоч всі знають його епатаж. Він використав фразу «над цією Україною безоблачне небо», натякаючи на путч фашистський в Іспанії, де звучало тоді позивни на цій Іспанії. Так, історичний факт. Да. Ну, можливо, молодь, хто знає, хто не знає, але ці ремінісценції, це все звучало саме так, як вони собі це інтерпретують, що поки ви тут, там, з'ясовуєте, що у вас всередині, ми подбаємо про те, щоб ваші найсмачніші підприємства, контракти, все було в надійних руках. І вони безсоромно, абсолютно, цинічно, цинічно, бо вони теж спостерігали, до якого рівня деградації дійде політичне життя в Україні, коли можна буде вже приступити до сценарію, як ми його назвали, Переяславська Рада 2. Це в дні можна? Тобто це в московській домовленості, так?
означили, так? Я друковану пресу реально в руки не беру, я телевізор не дивлюся. Оптимістичного в цьому тільки знак питання. У всьому іншому, на жаль, якби наша влада не виставляла це за досягнення, тому що можуть перевести певний подих і будуть якісь виплати стратегічно. Це дуже поганий знак, саме тому, що там ще були такі м'які натяки пана Путіна, що ми будемо погоджувати свою зовнішню політику. І, звичайно, це загрожує багатьом обставинам. От сьогодні я була на зустрічі в дипломатичній академії, мене запрошували туди студенти поспілкуватися. І я кажу, от ви найбільш професійно зацікавлені в існуванні української держави. Немає дипломатії, немає дипломатів, не потрібно ніяких академій, не потрібно нічого. Одного, для одного московського приказу вистачає в них своїх. Ми зараз про цей аспект поговоримо. Тут надсилають мені лист від наших глядачів, таких листів багато. Привіт! Крім вас, відправиться повідомлення ще двом з громадського. Може, це виглядає недолуго, тож звиняйте. Ви, напевне, щодня отримуєте купу повідомлень з різноманітними питаннями, пропозиціями і так тому подібне. Ось і я вирішив, бо кожен день, дивлячись громадське, дуже хочеться бути корисним здоровому суспільству. Тож, власне питання, чому до цього часу ніяким чином не створюється якийсь загальнонаціональний громадянський рух на кшталт пори, куди б міг вступити кожен небайдужий? Якщо він є, то скеруйте. Куди вступати, та який рух максимально мобільний міг захистити своїх учасників. Мені здається, що це можна дуже легко зробити і настрій людей відповідний. Якби хтось пізнаваний, наприклад, з громадського почав це робити, хоча б у соцмережах, або з політиків зареєстрували як офіційну організацію, думаю, по цих доріжджах воно б швидко зійшло. Сам два тижні був на Майдані, зараз, на жаль, під погрозами бути підраховуваним з інтернатури, мусив повернутися на цю каторгу, але душею там. І кожен день очима з вами. Дякую. Сорі за помилки і так далі. Ну, це не наша функція зорганізовувати рухи, хочеться зазначити. Не вважайте, що громадське – це політична партія, проєкт. Ми однаково критично ставимося до влади і до опозиції, насправді. Ми однаково критично ставимося один до одного. Зрештою, тобто ми не можемо сказати, що наша точка зору є от моя або пані Лариси, от це є константою або істиною в останній інстанції. У нас є жваві дискусії всередині, але є просто золоте правило. Воно написано, якщо я не помиляюся, в Українському католицькому університеті. Візьми і зроби. Якщо ви хочете щось зробити, і це питання ставлять на Майдані, що робити? Якщо ви хочете щось зробити, то треба брати і робити, а не запити один одного і розводити дискусію. Якщо ви робите добру справу, за вами піде багато людей насправді. Якщо ви здатні переконати людей в чомусь, то за вами підуть 100%. Дуже гарний штрих до діяльності саме активістів цього Майдану, бо можна порівнювати з Майданом 2004 року, те, що там з'явився університет величний. Там є відкритий університет, запрошували туди прочитати лекцію. Кажу, хлопці, дівчата, якби був час, прийшов би. Часу насправді... Ну, я погодилася в п'ятницю там бути, о 3-й, але я до того це сказала, що мені подобається саме атмосфера, коли люди використовують кожну годину там, чи між стояннями, чи між якимись акціями, для того, щоб дізнатися щось нове. Бо в нас все-таки була атмосфера якогось такого загального всезнайства, ніхто нікого не слухав, і не було цього відчуття потрібності діалогу. А якщо ми говоримо про солідарність, що їй вдалося, звичайно, вони діяли в інший час, тоді був інший захід, тоді була Маргарет Тетчер і Рональд Рейган, тоді був папа поляк, великий чоловік, який дуже стимулював молодь Польщі, був інший ще дуже важливий момент, його підкреслив один наш автор, московський, який сказав, національного консерватора Леха Валенсу і польських інтелектуалів об'єднував постійний діалог. От саме цього нас дуже часто не вистачало. Між нами були дрібні непорозуміння, уявлення про те, хто там розумніший, ще якийсь. А постійний діалог в суспільстві саме з тими людьми, які сьогодні вийшли. Попередній Майдан був сфокусований цілковито на персонах сцени. Дуже багато приділяли увагу Віті, дуже багато увагу приділяли Юлії, польовим командирам і всім іншим великим людям. Дуже мало вдивлялися в тих людей, хто прийшов туди,
чимсь пожертвував, за щось стояв. А цей Майдан, мені здається, основною цінністю все-таки можна вважати, що обличчя цих людей всіх стали важливі. Прийшли особистості. Розумієте, закидають от журналістам, я зустрічав неодноразово зараз такі зауваження, що ми розводимо проти всіхство. Ну, тобто ми громадські. Проти всіх, хто це непогано. Ну, і можете це... зараз всі там, нехай уявляю собі, яка буря виникне з цього приводу, тому що всі зараз, і вчора навіть Наталя Лігачова написала, що як тепер ті, що тоді були проти всіх, а тепер би що вони б сказали. Друзі, це означає відстежувати останній абзац цього всього процесу. Ну, якщо людям було однаково неприємно голосувати чи за Віктора Януковича, чи за Юлію Тимошенко, чому повинні закликати їх переступати через свої принципи? Чому? Яке нам хто дав право, якщо вони, зрештою, за великим підсумком виявилися праві? Вони кажуть зараз про себе дуже багато хто, що вони якраз і є суцільний майдан тих, хто є проти всіх. І на цьому повороті дуже складне становище потрапила в опозиція, бо вони робили деякі речі, в які вони самі не вірили. І ось тоді, коли вже довелося ніби зняти питання Юлії Тимошенко, не лише з ялинки, вони не можуть це правдиво захистити, бо для цього дуже складна аргументація. І вони відчувають, що суспільство цьому не вірить. Так, потрібно було ставити спочатку питання про асоціацію, а в цих речах тоді можна було вирішити і правосуддя, і Тимошенко, якщо б асоціація була підписана. Дивним чином їхні атаки, я думаю, так само спрацювали на те. Я не вірю, що Янукович не збирався взагалі підписувати. Інакше не було б цього партійного форуму в Зоряному, ще чогось. Потім відбулося на шарування кількох речей, які розвернули його стрімко в інший бік. І всі тепер розуміють, що хто туди чого доклав. У цьому вся проблема. Тому філософія проти всіх, як таких їх там обзивали по-різному, вона виглядає збоченою в збочених обставинах. А в нормальній системі координат, хіба хтось може сказати, що Євген Сверстюк, який провів за своє право бути вільним громадянином у таборах стільки часу, що хтось може відібрати в нього право висловити свою позицію так, як він її вважає. Тільки підкоряючись стадним інстинктам, бо всі кажуть, що Юля краще за Вітю. Ну це ненормальна аргументація. Давайте просто аналізувати коріння проблеми. І воно нас виведе на кращу дорогу розуміння і всіх цих сторін. Ну дивіться, з іншого боку, є Майдан, та, який стоїть під Євро, його вже назвали Євромайдан. І є Віктор Янукович, який, в принципі, не враховуючи думки, ну, широкої громадської думки, думки громадян України, робить так, як йому або заманеться, або, в залежності від обставин, в які він сам потрапляє. Тобто от він поїхав в Москву, підписав ці документи, які трактувати взагалі важко. Роман, бути об'єктивними з цієї точки зору, ну, не ставлячись ніяк ні до персони президента, правда, ні як виборці, ніхто. Ми просто говоримо про факт. Він поїхав в Москву не лише тому, очевидно, що він сам того дуже хотів, а тому, що його загнали за ці обставини, де реально грошей у нього не було де взяти. Москва цього моменту теж чекала. Вона стимулювала ці процеси. Ось пригадуєте, коли пані Герман сказала, що ту людину, якби хто посадив Тимошенко, вона би там задушила власними руками. Я думаю, що в неї вирвалося це не тільки просто так, тому що ця посадка, як і боротьба за звільнення, я думаю, що була сценарієм одних тих самих людей, які прекрасно розуміли, що ця тема перекриє Віктору Януковичу дорогу до діалогу. Чи європейці були далекі, чи вони недалекі були, чому вони ставилися там поверхово, це інша тема. Це дуже багато втраченого часу. Зрештою, в кінці кінців більшість з них визнала, що вони недооцінили складність цієї ситуації. І потім уже не лишилося шансів. Перед самим Вільнюсом ще прийшов лист від Міжнародного валютного фонду. Європейці казали, між іншим, що ваші проблеми з Росією – це ваші проблеми, ви їх там якось вирішуєте. А Росія запускала дуже багато їжаків. Ну тут просто це
вимушений крок, але до певної міри дав йому відчуття полегшення. Ну, що він тепер це має певним чином сюзерена. Відчуття полегшення Майдану. Ну, Майдан – це могутня сила, але це сила без інструментів. І крім того, я хочу вам сказати, що будучи там ніби, я не такий палкий народник, щоб хвалити нас всіх українців за те, що ми там кожен 9 років виходимо на Майдан. Я би була більше вражена, аби ми були такі сухі, дотошні консерватори, в'їдливі і прагматичні, які би були такі кабінетні, які могли так все розрахувати і таку політику себе в країні поставити, що нам не потрібні були б такі збурення. Ми колотимося вже не одне століття. І якось Юрій Луценко ще на попередньому Майдані, здається, казав, їдемо по країні, піднімаємо всіх, там чорні ради і так далі. Тоді він ще книжок багато не прочитав. Після того драматичного періоду в житті він багато прочитав і знає, чорні ради закінчувалися дуже погано, дуже часто це була нова руїна для України. Бо треба дуже добре думати, крім всього іншого, що виражати свої емоції. У нас емоційна частина дуже сильна, а раціональна не дуже. І ми не будуємо логічно аргументів, не дуже часто вміємо це все слухати, але треба. В чому Майдан правий? Безумовно, в тому, що це було яскраве вираження людської гідності. Моральна перемога вже за ним, і планка стоїть отак. Але що робити з цим далі, треба думати. І політикам думати, які причетні, бо вони хочуть бути іменинниками цього явища. Але спочатку треба запропонувати кроки. При яких умовах потрібен діалог, коли може бути, якимсь чином домогтися від влади, реально почути вимоги Майдану, не ставити надхмарні завдання, яких не можна здійснити, щоб не підірвати свої якісь уявлення, що ви раціональні, нормальні люди. Але, звісно, буде частина на Майдані, яка не прийме цю логіку, тому що процес зайшов дуже далеко. І не тільки тому, що там є радикальна свобода, свобода, на мій погляд, не така то й радикальна, особливо дивлячись на нинішнього Олега Тягнибока. Може, це й добре. Тут головне питання, що ми побачили відповідь вчора в Москві, те, що Україну, ну, тобто за Україну вирішує Путін. Розумієте? Чи сприйме Майдан це? Ну, тобто, таке рішення, яке ухвалилося в Москві. А ми це сприймемо? Хіба нам не боляче відчувати все те, що керували, докерувалися до того стану, що кажуть, тату, кінчайте торгувати, бо немає чим здачі давати. Ну, так, така ситуація в країні. Якби був в суспільстві діалог, і влада могла шукати не позиків Путіна, і не милості при інших дворах, а діалогу і довіри свого розумного суспільства, якщо б це чудо здійснилося, так, вони могли б сказати, українці, ми погано господарювали, ми всі винуваті тут, різні на ступінь нашої провини. Але давайте ми визначимося, ми не будемо ніяких позик брати, так? Ну, це ілюзорний сюр, так? Але тим не менше. Це значить не брати позик, якщо апетит приходить під час їжі, ви розумієте? Ну, це вже інша історія. Ми ж говоримо про сюр, ми кажемо про діалог всередині. Що якби це можна було уявити, то тоді, напевно, що багато з тих людей, що стоять на Майдані, вони навіть скромні люди, готові зараз жертвувати, і пенсіонери 10 тисяч дають, так? Ті останні гроші. Якщо вони вірять в справедливість, що це буде... Тому діалогу немає, довіри немає, її треба відновлювати, бо без цього не буде нової політики. Без того люди будуть безконечно тратити свою сонячну енергію на космос, а інструментальна політика не створиться. Інші, хто потішаються над тим, вони, звичайно, можуть приїхати сфотографуватися, але сказати, добре, а що ви досягли, сухий залишок? Вас світ побачив, гарно, але цього недостатньо. Недостатньо. Ну, люди ж запитують далі, що робити. Реально, ну, якийсь шлях виходу з ситуації потрібен, так? Ну, в який спосіб? Саме я його не уявляю. Саме це і предмет, на сьогоднішній день предмет повинен бути глибокої розмови тих, хто особлює собою лідерів опозиції, бо так чи інакше, якщо вони претендують, політика заняття серйозне, вона вимагає інтелектуальних штурмів, до чого вони теж не дуже то тяжіють поки що. Але життя заставить. Саме тепер потрібно відновлювати. Треба, до речі, я питала наших активістів з Майдану, питаю, вас питали що-небудь лідери опозиції? Ви з ними зустрічалися? Виявилося, ні.
Ну, ми в цю студію запрошуємо просто людей з Майдану. Я можу сказати, ну вчора був кременчужанин. От людина мені незнайома, побачилася на Майдані в нічну варту, я запросив, кажу, приходьте, говоріть. Людина в Європі ніколи не була. Але він за Європу. Ну і що? Не були справа, і багато хто справа людей, не в тому, справа але вони мають європейське мислення. Говорить людина проста з Кременчука, говорить мудрі речі. Оце важливо. І ну, зараз ми побачимо, звичайно, в інтерв'ю завтрашньому президента, він скаже, що в такий спосіб було розв'язано економічні питання за допомогою Росії. Але правди в тому, що це гроші будуть скеровані на проїдання і розкрадання, ніхто не скаже українцям. Тобто так біля телевізора, по першому національному... Це ризик, звичайно, і для цієї владної команди, тому що якщо доносилися навіть з зборів їхньої фракції, коли вже деякі регіонали, яких не запідозриш в тому, що вони є альтруїсти, ну, навіть не буду називати їх прізвищ, коли вони... Чого? Казали, щоб не підставляти? Ні, просто це не ну, така інформація, яка блукає, але просто сам факт, що регіонали кажуть один одному, що не можна так красти. То це вже уявлення про розмір витрат. Вони справді, на жаль, прийшли на дуже зруйновану економіку і, зокрема, угодами, які підписала Юлія Тимошенко, але погіршили це харківськими угодами, погіршили. Я думала, що це їхня остання драматична помилка, що вони щось зрозуміли після цього. Але боюся, що це така, знаєте, воронка, яка втягує людей, які зробили такі кроки. І що далі? От, умовно кажучи, ці гроші закінчаться до кінця каденції Януковича. Ну, та, можна протягти якось. Слухайте, ну це не такі великі гроші, насправді, 15 мільярдів. Ну, я навіть не хочу їх обговорювати, тому що це не зміни в економіці, це не покращить інвестиційний клімат, це не структурно, і це просто таке це тимчасове дірка, ну, це дірка, насправді, казначейського рахунку. Так, от я погоджуюсь дуже багатьма сьогоднішніми експертами-економістами, і кажуть, ти можеш дати тимчасове полегшення, але це не вирішує жодних проблем. І тому тут питання в тому, чи здатні вони на якийсь подвиг. Ні, так вони, з іншого боку, обмежили бізнес у своїх діях. Бізнес не заробляє в цій країні. Ну, тобто ми знаємо, і це погіршило ще раз ситуацію, довело до цього колапсу економічного. Саме це, зокрема, тому що люди перестали взагалі відкривати підприємства. Ну, а ті, що відкрили, а ті, що вони відкрили просто давно, зупинили да, діяльність. А супербагаті вивели активи і перезаклали їх ще раз, щоб навіть не можна було націоналізувати. Є цікава інфографіка, соціальна структура Євромайдану. Я не знаю, наскільки добре видно. Спробуємо, не допомагає нам в такий спосіб. Та? Де б її знайти цю графіку в ліпшому виконанні? Але 50% киян, 50% приїжджих. Це на Фейсбуці знайшов авторство. Я думав, що це текст ОРКЮА, але виявляється ні. Якщо знайдете хтось лінк на цю графіку, то можете кинути, допомогти трошки. Далі ми дивимося, що там ще є. Я себе проконтролюю фактично. Партійна приналежність. 92% не належать до партій, громадських рухів і так далі. Вік, бачимо, там 30-54-49%, 15-20-38, 13 – це 55 і старші. Освіта мітингувальників вища у більшості. Мова Майдану більшість українська. Українська та російська – 18, і російська – 27%. І рід занять мітингувальників теж цікавий. Спеціалісти та… я погано бачу так. Мені дуже сподобалося, коли писали тобто більшість кияни, це фахівці, що коли вони рівня. Не могли вирішити свої проблеми, то саме на Майдані вони знайшли спеціалістів дуже широкого профіля, які справді щось вміють реально робити руками, і вони це продемонстрували. Я вам скажу, що завдячуючи Майдану, ми тут вирішуємо багато питань стосовно організації громадського. Так? Тобто те, на що ми не сподівалися, ми страшенно вдячні всім, хто бере в цьому участь, тобто допомагає нам в реалізації проєкту. Який подразник викликав яку якісну реакцію. Так, це інший пласт і зріз суспільства виявився таким чутливим до морально-ціннісних проблем, що дуже важливо, бо досі ми не бачили. Це рай для соціологів, звичайно. І от, власне, нагадують мені, що сьогодні на Майдані буде акція.
Ось про що говорить інтернет. Депутатам партії «Батьківщина», приберіть здоровенні обличчя Тимошенко з нашої йолки. І кажуть, що це провокація. Ну, тобто, багато хто говорить, що це провокація. Портрет сам? Так. Ну, перше, що коли він... Ні, провокація – це прибрати портрет. Провокація, так. Це петиція, 7 тисяч підписів. Я думаю, що коли цей портрет великий повісили, то, мабуть, не були дуже чутливі до настрою Майдану, який вже змінився. І, звісно, пройшов якийсь процес. А потім, коли вже почалася кампанія про те, що зняття, то тоді активізувалися ті, хто все-таки... Вони ж не можуть бути членами партії «Батьківщина», мовчати, коли хтось буде знімати портрет. Ну, це, очевидно, теж подразнення якихось настроїв. Ну, 21.30 ми це будемо показувати в прямому ефірі. На цю акцію анонсовано піде Богдан Кутєпов, відомий глядачам громадського, переважно по нічній варті. Це такий спецпроект, його придумав сам Богдан. Знаю. А сьогодні в нічній варті, між іншим, визвався йти Мустафа Найєм і Сергій Лещенко. Два друга підуть і подивимося, яка це буде нічна варта. Думаю, що це буде жваво, як мінімум. Та, я сподіваюся. Ну, таки я сам там пробув один раз, знову таки. Але насправді фізіологічно важко потім, тому що ти приходиш додому десь о 4-й аж. Ну, я розвозив наших колег потім по домах. А потім ти робиш якісь справи, вже 7-ма година на годиннику, треба вже, розумієш, що треба поспати трошки, а потім знову йти на громадське, тому що проєкт не зупиняється. Але от сьогодні ми говорили в дипломатичній академії про піар країни, вони ну, там мають якісь програми. Я кажу, що те, що відбулося на Євромайдані, дуже багато зекономило всіх ресурсів, тому що Україна показала себе з найкращого боку. Ми робили обмінні полоси з російськими медіа, зокрема з російською газетою. Була моя ініціатива, спочатку ми зробили полосу, яку Росію ми любимо. І вони на це відгукнулися і сказали, що їм дуже це цікаво. Ну, ми любимо Росію, яка, можливо, не домінує в Росії. Але що приємно, що та Росія любить і Україну, яка проявилася на Євромайдані. А тоді вони зробили в себе полосу, яка теж називалася «Яку Україну ми любимо». І ось тоді на тому етапі було дуже дивно, бо ми писали про Росію там Чадаєва, Герцена, молодого ще там раннього Солженіцина, Андрія Сахарова, тих росіян, яких ми любимо за співзвучність нашим ідеалам. А росіяни тоді писали, що вони, ну так, Україна гарна кухня, гарні дівчата, гарні пісні співають. І зовсім не було цієї компоненти ідеологічної чи поваги до свободи. І тут нарешті стався такий темпераментний справжній вибух поваги. Мені інколи не було незручно. Я так відчувала, думаю, ну я просто боюся, що ми не виправдаємо аванси, які нам вкотре дали там і... Валерія Новодворська, яка, звичайно, дуже полум'яно це підтримувала. Але все-таки, нарешті, зазвучала знову повага українців за їхнє прагнення до свободи. Ну от Віталій Кличко, знаєте, що сказав сьогодні? Він, я буду цитувати мову оригіналу, щоб в мене в голові не стався переклад. Інтерфакс «Україна» повідомляє, Кличко призвав людей встретить Новий год на столичному Євромайдані і пообіцяв поставити нову йолку. Я обращаюсь к вам, будет трудно, будем праздновать на Майдане Новый год. Елку сейчас поставим, нет, кровавую, не расходитесь. Мы боремся за нашу мечту, и нет ни одной мечты, которую невозможно было бы осуществить. А мы сделаем все, чтобы в стране было новое правительство, мы сделаем, чтобы в стране был новый парламент, и мы сделаем, чтобы в стране был новый президент. Ну, тобто, це вимоги не нові, я зараз знову до опозиції, яка щодня виходить і говорить одне і те саме. Оці меседжі. Але тут питання, от ви сказали, що треба не емоційно лише ухвалювати рішення, а й практично. І це питання до всіх, а в який спосіб це в практичній площині розв'язати це питання кризи. Тобто Майдан стоїть, його президент і уряд починають просто ігнорувати. Ну тут ось собі огородилися, ну добре, стійте. Ми поїдемо тим часом в Москву, ми в Пекін з'їздимо, ми ще кудись з'їздимо. І жодної реакції на Майдан немає. Насправді, його вже й не розганяють, він собі стоїть. А опозиція виходить, так, люди далі запитують, ну, ще раз один день, ну, ще один день. А от практичне розв'язання, ваш погляд на це?
Ну, навряд чи я би стала радити практичне розв'язання, тому що це річ дуже відповідальна, але, звичайно, що пошук цього шляху, мені здається, може бути в таких двох варіантах. Один – це заклики до того, щоб стояти. Мені здається, що він страшенно ризикований. Перше, потрібні реальні досяжні цілі, люди повинні відчути, не тільки тому, що ось я дитячий стан, дайте цукерку, і ми тоді підемо, а так ми не можемо. Це повинно бути власне розуміння, чого можна досягти. Чи можна чогось досягти тиском, чи можна чогось досягти шляхом переговорів, і які для цього повинні бути умови створені. А вже після цього можна щось зібратися і бути, якщо це комусь принципово, ялинкою. Хоча мені здається, що ці ялинкові антуражі, вони настільки затьмарені, що навіть трошечки якось викликають таке нерозуміння, чи справді потрібна там якась ялинка. Ну, ви говорите, що досяжні цілі. Які досяжні цілі? Тобто не вимагати відставки уряду, не вимагати відставки президента? Ні, відставка уряду, не уряду, але я думаю, що самі регіонали прекрасно розуміють, що ротація в уряді потрібна, і вона, очевидно, буде. Чи буде це подано так, що вони самі цього хочуть, чи цього досягне опозиція, це вже задача політичного маневру. Але, звичайно, це не повинно ще так виглядати, що боролися, а там як в кріслах з'являться люди ще гірші за Азарова. Ну, те, що відзначають, що Янукович не хоче йти на зустріч, тому що він не хоче визнавати свою слабкість, це його риса характеру така. Чому? Так. Я думаю, що тут можуть бути інші варіанти. Йому насправді, з одного боку, ну, перед поїздкою навіть в Москву, так як подаються, що йому треба показати, що він такий самий крутий, як Путін, який може людей тримати в тюрмі, ті, що були на Болотні, чи там в Казахстані, коли були розігнані жорстоко маніфестації. Мені здається, що в Україні все-таки не обов'язково, якщо не буде провокації, вибирати саме цей радикальний шлях. Мені здається, що можуть бути кроки на зустріч, і, зокрема, і по тому, який буде прийнятний план дій по технічному уряду. Ну, просто бо про довіру не йдеться. Парламент вже не працює. Теж. Ну, а це даремно. Мені здається, що толку від того, що опозиція показує, що вона не працює в парламенті, немає ніякого. Чому вони не працюють в парламенті? Тому що вони не здатні зараз формувати чітко вимоги, і не треба, я думаю, хуліганити в парламенті. Якщо, наприклад, тоді покликали Азарова, і Свобода грюкала і тарахтіла весь час, що в цьому хорошого? Немає тут ніякої логіки. Інша справа, яким шляхом досягти результату, щоб Майдан відчув, що опозиція чітко стоїть на тому, щоб якісь що люди були відставлені. Що опозиція виконує вимоги Майдану? Безумовно, певний пакет, він уже сформований, я ж ніякої новини тут не скажу, але наполегливість, а не демонстрація своїх якихось там таких нахилів, ми ось їх там принесемо йому ручку, хай пише відставку. Ну, на Майдані ж не діти стоять, для чого з ними бавитися? Я думаю, що це дорослі люди, які пожертвували і часом, і прийшли на Майдан, щоб почути дорослу розмову. Мені, до речі, дуже сподобалося, що саме у Тернополі я прочитала, віче було під таким гаслом, покликали на дорослу розмову. То мені здається, що нам всім не вистачає не рольового театру такого, хто що там уявляє і розігрує, а саме дорослої розмови в суспільстві. Чесно треба казати, що я можу зробити, чого я не можу, чого я не можу пообіцяти, а що я пообіцяю і зроблю обов'язково. Це є основа довіри, ну і мені здається, опозиції це треба негайно оволодівати цим. Бо вони поки що інколи виглядають ну, непереконливо. Ну, з іншого боку, ми теж маємо з іншого боку, ми їх підтримуємо реакцію, в чомусь. Реакцію влади. Ну, тобто був круглий стіл, і ми знаємо, що цей круглий стіл не показував Перший національний. Тобто мітинг на підтримку курсу президента Перший національний показує регулярно. От те, що відбувається біля Верховної Ради або на Європейській площі. З цим проблем не існує. Але там, де всі сіли за один стіл, для того, щоб поговорити, куди прийшли лідери опозиції. Я не маю уявлення, що у них там відбувається в команді. У мене в газеті давно-давно було кілька разів такі варіанти заголовків, які тоді, може, виглядали дуже дико для нашого журналістського бомонду. Але тим не менше, ми писали, він нас самодержить, чи він нас заложник. Просто я абсолютно не розумію цієї логіки, коли багато речей були всупереч тому, що вигідно президенту прийняті. Це люди, яким він довіряє надмірно, а вони його підводять? Чи це просто вияви цієї міжкланової боротьби? Я не можу собі точно сказати, тому що там, ви знаєте, як часом, як
з танку. Глухі звуки долутають. Так, тільки Віктор Медведчук по результатах московської зустрічі пише в Твіттері, що відстояли Україну від насильницької європроїзації. Ось, і тут питання. Розумієте, от хто такий Віктор Медведчук зараз в українській політиці? Це людина, яка не є в активній політиці. Це говорить про те, що політика здійснюється настільки в непрозорий спосіб, що сама влада може бути абсолютно заложником тих антиправил, які вони не насмілилися зруйнувати. Вони з якихось причин, чи з інтелектуальних, чи з організаційних, чи тим, що вони звикли інакше жити весь час, вони не можуть вийти. Це капкан. І цей капкан треба, я думаю, руйнувати. Але інколи, ну, з добрих намірів, їх опозиція ще більше туди заганяла. Я думаю, що це і є законом політичної боротьби. Але коли на кону інтереси країни і національні інтереси, тоді і опозиція повинна думати про те. Я вже про це колись писала, до речі, там є матеріал про неочевидне, а що настільки ослаблюючи діючу владу, можна домогтися, що буде прямий ставленик сусідньої держави керувати. Це є великі ризики. І вони знову-таки для дорослої розмови. Щоб домовлятися і опрацьовувати якийсь вихід ситуації, тобто ми можемо підганяти з одного боку опозицію, але так само має бути бажання і у чинної влади. Безумовно, але треба стежити за цими індикаторами об'єктивно, не підігрувати улюбленцям в своїй команді, а намагатися все-таки дивитися, що в наших інтересах. І мені здається, що ну так потрошечки десь, можливо, ми на цю дорогу вирулюємо. Я поки що знак не бачу, що ми вирулюємо. Бачу, тому що насправді я маю на увазі те, що ми, як журналісти, стежимо більш об'єктивно за тими виявами з того табору. Тому що раніше все-таки вважалося так, що опозицію критикувати не можна. Для чого їх критикувати, якщо вони і так слабкі, а це все-таки наші, і що ж тоді буде? А я думаю, що на ранніх підступах треба показувати, що є ризики. Ми про це теж говорили, ну, коли формувалися парламентські списки цієї команди, правда? Ми говорили про те, що були абсолютно якісь тривожні сигнали, що там продавалися місця в парламент, в список. Що вони провели зрештою? Так це не є новиною. Ні, це не є новиною, але ми зараз бачимо процес в завершенні, тому що коли в них немає стільки штиків, скільки їм потрібно для прийняття будь-якого рішення, вони можуть анонсувати хоч що хочеш. Відставку уряду, не відставку уряду. Так, здійснити вони цього уряду не можуть. Не відбулося. А народний кредит був дуже великий. Якби вони тоді поставилися настільки відповідально до формування своїх списків, от коли наступає розплата і коли наступає політична відповідальність. І так само, до речі, по 2004-му. Ті люди, які стояли в 2004-му на Майдані, вони виходять сьогодні, деякі з них. І я думаю, а суспільство наше не звикло настільки довго тримати в пам'яті оцей цілий блок, щоб потім сказати, а зрештою, ви як тут опинились знову? Адже ж це був такий катастрофічний провал такого шансу. І знову таки не Віктор один, Ющенко в цьому відповідальний. Тобто там була ціла командна гра. І коли ми розплутаємо це і станемо на якусь основу, принципи, погляди, їх треба набути. Щоб займатися політикою, це просто для нас санітарна норма, це треба мати. Європейці кажуть, дуже добре, Лукас завтра в інтерв'ю Дню каже, що ви покажете Європі, яка вже трохи забула про те, як це бути Європою. Добре, нам би дожити до того, поки вони знову прийдуть до когось рішення, що в Україну треба вглядатися, що тут є велика частина того аристократичного по духу суспільства, яка така українці, як артезіанська законсервована свердловина з такими ще цінними там елементами. Але ми можемо зробити дуже складні речі, нам треба навчитися робити прості. Нам треба прийти до того стану, щоб ми могли зробити прості речі. Вчора мав зустріч з Полькою, вона представниця Фундації Солідарності. І це її слова, не мої, тобто я можу її процитувати, лише вона говорить, що вона за рік, каже, поки я спілкувалася, і вона запитує, каже, я не розумію, чому не бачать європейські політики, де вони були, чого вони не бачили, каже, бо я приїжджаю в Україну, я спілкуюся з простими українцями і з таксистами, звісно. Каже, то я можу лише констатувати, що за рік українське суспільство еволюціонувало так далеко,
що просто це відстежити надзвичайно важко. І це є найбільше диво, каже, яке я бачила, що українське суспільство еволюціонує, власне, воно саме. Не да. політика, не президент, не уряд, не парламент, ні партії, а власне суспільство. Вона каже, я з багатьма людьми говорю, я бачу, яка є трансформація дуже потужна. Ну, ми занадто прекрасні для цього недосконалого світу. Так, ну це вже самокритично, звісно, але це погляд з боку. Ми можемо себе хвалити, говорити, пишатися. От давайте вийдемо на Майдан. Боже, які ми красиві. Ми скільки гляньте, ось скільки ліхтариків на океані Ельзи, розумієте, Роман, мільйон. Ось які ми красиві. І потім нічого не змінюється все одно. Нас... Президент їде в Москву і підписує те, що він хоче це, підписати. Це не ми всі такі красиві. Я хочу вам подарувати цей альбом, додати. Наш перший календар. Це перша партія. На камеру можна показати, бо оператор уже він... Ага. Бідний, не знаю, як сказати, покажіть же на камеру. Це мій дарунок вам всім на Миколая. Угу. Миколай завтра. Миколай каже, що треба хорошим хлопцям, дівчатам давати знаки, що вони завтра отримують якісь дарунки. Або різочки, якщо погані. Ну, хто отримає різку, тому теж треба. Я хочу вам показати фотографію, яка вже стала для листопада такою знаковою. Ось подивіться ви, так. Потім покажу оператору. Це чоловік нашої Марії. Іван Любиш Кирдей. Так, він багато зробив гарних знімків. Вони в нас в Фейсбуці. Я знаю, він працював колись на п'ятому так, каналі. Так, але ось подивіться, яка фантастична фотографія, яка стала надзвичайно важливою для мене теж. І дуже багатьом моїм френдам і московським, всім іншим сподобалося. Це інший Майдан, це оцей мужній Майдан. Нарешті з'явився якийсь інший типаж чоловіків Майдану, який... Ну, навіть в такій концентрації, думаю, що багато хто і не бачив. А тут ще така гарна, така елегійна фотографія з дитиною. І мені здається, що це новий сигнал про інше суспільство. Не знаю, чи він зреалізується, розумієте, в чому справа. Тобто ми тому хвалимося. Треба вірити. Це прекрасно. Вірити, так, віра, вона і перемагає. Діяти. Вона змінює життя. Насправді, кожне сказане слово змінює наступний момент. І в цьому я переконуюся дедалі більше. Для тих, хто нас хоче підтримати, я просто нагадаю, тому що без нагадування струмочок стає меншим. Але якщо нагадати, не соромитися, то ми можемо сказати, що з вашою підтримкою ми можемо реалізувати проєкт, який називається «Громадське», без участі держави. Це пряма взаємодія суспільства і журналістів. Якщо ми щось робимо не так, і дуже багато людей нам буде говорити, що ви, хлопці, не туди йдете, то ми, звичайно, будемо зважати на цю думку обов'язково. Зараз ми збираємо дуже багато думок. Ви можете взяти участь в проєкті, якщо фінансово допомогти проєкту. Є там плашка на сайті. Кожна гривня дуже є важлива. Ми кожну гривню бачимо. Ми не купуємо якісь непотрібні речі і не шикуємо. Ми, якщо платимо якийсь гонорар, то це, повірте, дуже малий гонорар. Такий, що дозволяє, щоб штани не впали, те, що називається. У нас не є ринкові зарплати тут на громадському, таке, як на великих телеканалах. Тому просто закликаю всіх долучатися і допомагати в будь-який спосіб, тому що, скажімо, для нас є технічне, проблема технічного вирішення. Це, аби ми могли включатися не лише через Wi-Fi роутер, який у нас 23, і ми можемо 23 точки включення мати, але мережі іноді не витримують навантаження, і тому якість погана. Якщо є це Wi-Fi, то Wi-Fi має бути потужний і досяжніший, власне. Ну, багато інших є потреб там. І тут добре, що люди допомагають, тому що у нас чарівні або надзвичайні є волонтери, які надають транспортні витрати. Ну, не витрати, а транспортні послуги. Є люди, які тут працюють з гостями, це теж є волонтери. Я можу далі перераховувати це. Ну, ось це теж ще один яскравий, на мій погляд, такий здобуток. Тому що ми постійно говорили, що наша ментальність там не така, і в нас немає солідарності належної. Справді, її було недостатньо. І саме на цій основі ціннісній. А тут раптом вона почала бурхливо виявлятися. Правда? І мені б дуже хотілося, аби все-таки ми цим дуже дорожили, коли колись Євромайдан роз'їдеться. Мабуть, вже ж. Ну, напевно ж. Колись, напевно, колись, це відбудеться. Коли я не знаю. Сподіваюся, з якимось результатом, щоб звичка бути такими, як на Євромайдані, нас не покидала. Тому що замилування Майданом, воно що означає? Що людям цього мало в житті. Що вони живуть всі в капсулах, розкинені по українському світу, і не відчувають всього того, що вони відчули разом.
Тобто це той острів, який повинен стати материком. Це не гетто всередині, це експансія. Ну, зараз намагаються зробити гетто. А ось якраз не треба. Треба навпаки намагатися вийти за межі цієї системи і сказати, ми, навіть повернувшись, перетворимо цей простір навколо себе. Ми всі, як морські піхотинці, кожен знає, що йому робити. Кожен, хто з Майдану вийде, буде створювати навколо себе атмосферу зовсім іншу. Є повідомлення за вчорашній день. Там УНН повідомляє на УНН, це інформаційне агентство, посилаючись на поінформоване джерело, говорить, що прем'єром Віктор Янукович може призначити Сергія Арбузова. А в той же час це джерело повідомило, що міністр внутрішніх справ Віталій Захарченко збереже свою посаду. І окрім того, до складу уряду увійде Віктор Медведчук. Що особливо всіх втішить, хто хоче зміни уряду. То це, ні, просто це не ті зміни, очевидно, яких очікують. Очевидно, так. Я думаю, що це буде сприйнято як повна капітуляція політичної команди, тому що всім відомо, що ці приниження, які зазнавав президент під час візитів сусіднього глави держави, це було настільки демонстративно. І він все одно так от бере і підписує вчора. Ну, це означає, що ситуація певним чином безвихідна, але якщо настільки, то, звичайно, питання до того, що таке філософське велике питання, як треба добиратися верхів, ставати президентом, щоб потім терпіти таке приниження. Це влада того варта настільки, що людина, досягаючи вершин, не може розпоряджатися нічим. І студенти УКУ зняли свій ролик там, де вони закликають до чого? Ми дізнаємося під час перегляду. До гарного навчання. Ні. Гарне навчання – це теж непогано. Наша освіта наших лідерів. Вільні люди у вільній країні. Ми цінуємо свій час. Ми робимо своє майбутнє своїми руками. Ми заробляємо гроші і платимо податки. І ми знаємо, що влада в країні належить народу. Ми об'єднуємось разом заради власного майбутнього. І ми оголосили бойкот продукції торгових марок, що належать депутатам кривавої партії. Адже ми ж не віддаємо свої гроші тому, кого не поважаємо. Тому, хто підтримує злочинність, корупцію та безкарність. Тому, хто своїми діями йде проти народу. Ми всі припиняємо підтримку кривавої партії. І перший крок на цьому шляху легко зробити кожному. Не купуйте товари торгових марок депутатів партії регіонів. Не збагачуйте політичних шахраїв. Нагадаємо їм, хто їх вибирав та годує. Нагадаємо, кому вони мають служити насправді. Цей ролик до бойкоту, наскільки це ефективний шлях? Тому що з одного боку виглядає як наївний заклик, тобто не купувати і пам'ятати, тримати в голові все, що належить до партії регіонів, а з іншого дійсно може бути дієвим, тому що українці довели, що свій до свого по своє, це не просто гасло, а це може бути життєве кредо. До речі, гарно це спрацювало, коли одна київська кав'ярня, як ви знаєте, був цілий бум у Фейсбуку, коли там були образи на адресу людини, яка захотіла, щоб з нею спілкувалися українською мовою. І, до речі, наш сервіс, от ми такі гарні європейці, але це щось таке дике. І саме це теж потребує уваги суспільства. Тобто треба нам один на одного впливати із позитивної точки зору, підтримувати хороше. Коли є особливо одіозні випадки, я думаю, що треба цей інструмент бойкоту застосовувати дуже зважено. Тому що можуть потрапити під роздачу і ті люди, які там працюють, і все інше. Ну, ми не можемо тими методами руйнувати цю країну, тому що тим власникам, я не знаю, наскільки ми здамо їм великих збитків, а економічна ситуація певним чином так може страждати.
Ну, треба тут просто бути в цьому обережним. Емоції можна зрозуміти, але наскільки це адекватно. Ось. Але тим не менше, коли, знаєте, не кричати з кожного приводу бойкот, ганьба, геть і про панду знає весь світ, але в будь-якому разі я хотіла сказати, що треба берегти найбільш гострі інструменти для дуже підходящого часу. Що коли вже його застосували, то це вже 100% спрацювало. От, власне, знаєте, за що люблю громадське? За те, що глядачі дуже жваво реагують. Я попросив знайти інфографіку в ліпшій якості. От вже лінків мені надіслали кілька людей. Та? І це не працівники громадського. Тобто не учасники тут, проєкту тут, але бачимо, що учасники проєкту... А я хочу ще сказати, що це всі про конвергенцію медіа. Я в багатьох випадках просто в газеті відчула, скільки цікавих людей, яких я знайшла в Фейсбуку, в мережах, стали нашими авторами і колумністами. Які, наприклад, є такий Олександр Прилипко в Одесі. Він пише потужні цікаві колонки. Я його знайшла в Фейсбуку. А Дмитро Шушарін, москвич, він пише надзвичайно сильні тексти. І з московська точка зору це теж нам дала мережа. Тому зараз ми можемо дуже багато ферментів якісних, правильних. От просто треба градацію для себе викласти, що ми повинні обговорювати в мережах. Є такі речі, коли ці всі національні збори, які можуть стати колись потрібними, чи порядок денний для Майдану, вони повинні серйозно дебатуватися. Але для цього потрібно підвищувати свою кваліфікацію. Я знаю, що зараз не популярно, але читати треба товсті книги при всьому при тому. Так, друковану пресу. Друковану пресу, між іншим. Я її не поспішала би хоронити з тої простої причини, що короткі лайки, твіти – це важливо, але це такий Макдональдс для мізків. А людині властиво над чимось серйозним глибше задумуватися. Тут потрібна зосередженість. Ось, наприклад, коли була ця трагічна ніч, і потім діти ховалися в Михайлівському соборі, в монастирі, я пригадала, що ми зробили книгу фантастичну «Сила м'якого знака». Вона стала бестселером, бо за півроку двічі ми її перевидавали. Но вона справді лякає, вона така товста, але вона дуже потрібна. Саме там мотивовано написано про те, як сталося так, що Київська Русь втратила своє ім'я, і, власне, «Руський мір», і «Росія», те, що потім вводить в оману багатьох іноземців, присвоїла нашу історію собі. Як це написано? За допомогою найкращих наших науковців. Дуже багато є тих речей, які дуже потрібні, щоб сьогодні це розуміти. Бо ми підкреслюємо постійно, боротьба не лише за нафту і газ. Боротьба за місце в історії. А не питання, що Росія хоче нас приєднати, як Казахстан чи Білорусь, до Митного Союзу. У неї щодо України спеціальний інтерес. І ми повинні бути свідомі того, що оскільки ми візьмемо, це наша броня і це наш надійний меч, якщо ми будемо знати найважливіші місця своєї історії. Для того ми зробили підривну літературу, 15 тонких, повторюю, книжок. Для тих, хто не боїться читати товсті, я сказала, добре, буде вам 15 тонких. І там є дуже багато. Там є Олег Ольжич, руїна, там є Бандера, визвольна війна, там є Сахаров, там є Гедройц. Там є Хейфець, який сидів в таборі зі Стусом, написав про нього блискучий нарис. І все це можна читати в поході. В наплічник легко кладеться, 15 гривень коштує. Я погоджуюся, маю тут реагувати, я коменти дивлюся зараз на трансляції в Ютубі. Між іншим, я хотів би закликати не соромитися підписуватися на наш канал в Ютубі. Це дуже важливо, тому що, щоб знати свою аудиторію, ви тоді можете отримувати оновлення, які відбуваються на цьому каналі. Ну, зокрема, це запуск нової трансляції, тому що щодня у нас це нова трансляція. Тому що YouTube дозволяє записати лише 12 годин. Окрім іншого, не забувайте ставити лайк або дизлайк, якщо вам подобається або не подобається. Як би це не виглядало дещо по-інтернетному, то знаєте, ну це моветон. Просите лайкати або дизлайкати. Насправді це так само можна відстежити ваші настрої. Що вам подобається глядачам громадського, а що не подобається. І
Так само я можу відповісти тут питання, де дід з Луганська? Дід з Луганська, ми пам'ятаємо, він вчора мав бути запрошений на ефір, але він сказав нам, що він 17 годині на вечірній ефір не може, тому що він має бути в КМДА. То ми сказали окей. Буде тоді інший час? Будьте в КМДА. Та. І запитують, де Шустер? Де Савік Шустер, який нам вчора пообіцяв, що він прийде. То я запитую, де Савік Шустер? Де Савік Шустер? І вона сказала, що він збирався, і десь самі загубили сліди. А він на яку лекцію пішов у 3-й годині дня? Він пішов на лекцію Бальцеровича у 3-й дня, але то 3-й дня, а зараз... Це, мабуть, а вона 3-й закінчилася. Це, зараз... мабуть, до того, що всі казали, що нам потрібно покликати варягів, тому що ми не маємо в собі сили знайти когось, хто дасть нам раду. Можна нам покликати Бальцеровича, тим більше, що кажуть, що це має бути уряд смертників. А він вже був в такому уряді, вижив, то може йому не страшно. І... Так, є ще Польська Нізгінєва в результаті. Це буде гарний досвід. Ну, українська ситуація, звісно, не така. Я тільки що пояснив все по діду з Луганська. То не дід, а... Ну, я пояснив, тут далі продовжують. Скажи щось по діду. Ще раз скажу, що людина сказала, що він має бути в КМДА о 17 і пізніше. І тому ну, не сталося. Ось так. Сподіваюся, знову, це не означає, що я вже маю піти. Ви про свого діда говорите вже втретє. Я так, як ну, чемна людина, маю вам вже подякувати і сказати ми маємо до побачення. Так, ми маємо реагувати. Ні, ми можемо, якщо ви поспішаєте, то можемо сказати до побачення. Ну, я думаю, що це буде логічно. Хоча потім ще, а де Савік Шустер, а де дід? І я тут сижу, як ніби на, ні в тих, ні в цих. Ні, ну ми з вами досить довго були в ефірі, ну, насправді. Так, я сподіваюся, що... Хоч там були лайки чи не лайки, але мені здавалося, що ці теми потрібно обговорювати. Громадське телебачення дає величезний простір можливостей зараз. І ті люди, які не читають товстих книг або не читають пресу друковану, хоча й багато читають, повинні між собою перезнайомлюватися. Бо там є цінний досвід, у діда з Луганська, я переконана, і, звичайно, у всіх інших людей, які мають у вас ефір. Так що я вас вітаю з цим стартом і сподіваюся, довго будете розвиватися і досягати. Так, за допомогою глядачів, тобто громадян України, які в такий спосіб беруть участь у проєкті, Лариса Івшина була на студії, головний редактор газети «День».